Верхній одяг для зими – це утеплені вироби з шкіри, вироби з драпу, кашеміру, інших тканин, з поліестеру, з синтепоном і, звичайно, вироби з хутра. Перше, від чого слід уберегти верхній зимовий одяг – це від вологи, дощу та мокрого снігу. В негоду завжди потрібно брати з собою парасольку. Вона частково допоможе захистити одяг від промокання. Якщо так сталося, що одяг намок, сушити його потрібно на широких плечах подалі від опалювальних приладів – в сухому приміщенні, попередньо промокнувши всю поверхню одягу сухою ганчіркою. А ось більше про догляд за верхнім одягом і взуттям взимку знає наша Анжеліка Сезоненко. Найголовніше у догляді за взуттям в осінньо-зимовий період, як наголошують спеціалісти, своєчасність. І пояснюють, передусім його потрібно правильно підготувати до сезону опадів та низьких температур. Зокрема, варто завчасно обробити взуття водовідштовхуючими засобами. Проте фахівці зауважують, не варто експериментувати з народними методами. Краще підібрати професійний засіб, який призначений для того матеріалу, з якого виготовлене ваше взуття, і наносити його лише на заздалегідь очищену поверхню. Що стосується очищення, для кожного виду матеріалу свої методи. Відтак, шкіряне взуття гарної якості не боїться води. Його сміливо можна очищати від плям та бруду в домашніх умовах, наприклад, використовуючи гліцерин. Якщо говорити про взуття із замші, тут ситуація складніша. Перш за все, варто пам'ятати, що замша взагалі не призначена для носіння в негоду. Проте, якщо все ж ви забруднили взуття із замші, в жодному разі не можна його повністю прати та занурювати у воду. Всегда можно взять, но не стирать, не замачивать, под проточной водой взять щеточку и под проточной водой это все смыть, что-то вставить внутрь для придания формы и аккуратненько, не на батарее, высушить. Проте є випадки, коли власними зусиллями надати бажаний вигляд взуттю важко або навіть неможливо. Наприклад, коли маємо справу зі складними і застарілими забрудненнями, або працюємо з примхливими матеріалами, як-от замша, розповідають експерти. І радять у такій ситуації звернутися до професіоналів. Ми використовуємо спеціальні шампуні и губки. З помощью шампуня ми знімаємо загрізнення, удаляємо пятна. З помощью губок ми придаємо первоначальний вид обуви. Не оминути увагою варто і верхній одяг, адже пальта, дублянки та шуби також забруднюються і щосезону потребують чистки. Але з речами з таких дорогих матеріалів, як кашемір та хутро, варто бути дуже обережними. І пам'ятати, що приносити їх у хімчистку потрібно одразу по завершенню сезону, щоб наступної зими не було сюрпризів з плямами. Доглядайте за своїми речами і не забувайте, що зустрічають все ж по зовнішньому вигляду.